Голос країни представляє. Десятий ювілейний сезон. Ти сяєш. Коли в світі вирують темні часи. Мої родичі не можуть приїхати з Китаю. Голос зігріває навіть крижані серця. Залишайтесь тими людьми, які цінують вас такими, які ви є. Перші бої подивилися навіть ті, хто не дивиться телевізор. Я твої судьби. Нічого вже не знаю. Ти мене знала, куди дивитися, на сцену чи сюди? Да, не понравилось. Але сексуального айтішника. Стіна, він сексі. Мультиінструменталіста з дитячого будинку. Май зайка. Найфірмовіший голос сезону. Офіцера Збройних сил та потенційну переможницю ми залишили на сьогодні. А що з ним? Панічна атака. Оля, давай. Все буде хорошо. О, Боже мой. Какой кошмар. Який головний конфлікт сезону. Настя, ти що? Що ти не контактуєш зі мною взагалі? Хорошо, давай так сыграем. Який може завадити Потапу перемогти Тіну. Забудь про проблеми разом з голосом та дочекайся фіналу. Я нічого не вмію. Невже зірка Папіка не всидить на стільці? Просто так. О май гад. У перемоги є смак Пепсі. Починай діяти. Не припиняй мріяти. Добрий вечір. Це головна битва епохи. Всі ви інкогніто отримали запрошення. Ми зібрали сенсаційний склад тренерів. Який то сезон без короля української поп-музики? Цей рік у мене був дуже насичений. 20 років на сцені. Гучне весілля. Тільки перемоги на голосі не вистачає. Для повного комплекту мені не вистачає ще однієї нагороди. Юра, от тобі добре. Ти з дружиною на голосі. А я сумую. Я теж сумую за Льошу, коли він на голосі. Катю, Юро, ну що, готуйте спільне крісло? І перш ніж я скажу так, bad guy, погодився? Якщо хтось прийшов сюди будувати стосунки, то я прийшов перемагати. Тоді зробимо цей сезон найпристраснішим. Здається, на нас чекає неймовірний сезон. Відсвяткуємо цей момент. Фармадол – таблетки від головного болю.